У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про історію та сьогодення Миколаївського ліцею імені Олега Ольжича. Цей навчальний заклад був одним з перших у місті, де 1 вересня 1991 року підняли синьо-жовтий прапор. Викликом для тотального зросіщеного Миколаєва стало і рішення колективу школи боротися за присвоєння навчальному закладу імені Олега Ольжича. Про все детально розкажемо за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Буде цікаво. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні вівторок, 3 вересня, і це 923-я доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Миколаївський ліцей імені Олега Ольжича навесні 2022 року, як і вся територія Корабельного району та й все місто загалом, опинився під прицільним вогнем артилерії та РСЗВ російських військ. Дивом будівля навчального закладу не постраждала. І 2 вересня 2024 року шкільне подвір'я ліцею знову наповнилося дитячим галасом. Як і 33 роки тому, коли 1 вересня 1991 року на подвір'ї загальноосвітньої школи номер 1, яку побудували в 1984 році за кошти суднобудівного заводу «Океан», підняли синьо-жовтий прапор. А вітальні слова директора школи прозвучали українською. Микола Матіюк очолював педагогічний колектив школи понад 30 років. Він завжди був новатором в освіті і не боявся приймати сміливі, як на той час, рішення. Наразі колишній директор навчального закладу перебуває в місті Саарбрюкен, столиці федеральної землі Саар, на південному заході Федеративної Республіки Німеччини. Як пан Микола згадує ті події? Почуємо від нього особисто. Ми зв'язалися з ним за допомогою Вайбера. Вітаємо, пане Миколо. Розкажіть нашим слухачам, як все тоді відбувалося. На 91-й рік у нашому місті, півмільйонному, не було жодної школи з української мови навчання. І тому не дивно, що коли після проголошення відновленої незалежності України 24 серпня, 1 вересня ми на щоглі флагштокові нашої школи вперше в історії міста і області підняли жовто-блакитний прапор національний, а потім вже був він затверджений як державний. І разом з тим, там вперше на цій лінійці загальношкільній, як свято було початку навчального року, прозвучала українська мова з вуст директора привітання і мого колеги доброго, покійного вже Валерія Петровича Бойченка, лауреата премії імені Олександра Олеся. І в той же час громадського кореспондента і журналіста нашого обласного радіо, який вів передачу «Основи». Разом з тим хотів би сказати, що ми одночасно в тих умовах, коли не можна було нічого зробити без дозволу, всі повинні були ходити по струнці і зробити і навчання, перейти, не мали ми такого права на мову українську, яка потім також була по Конституції визнана як державна, єдина державна мова в нашій за 96-му році. Але ряд предметів одразу з 1 вересня ми почали навчати дітей українською мовою, в тому числі історія України, історія і географія України. Звісно, що українська література і мова, які також. Бо фактично було керівництвом освітою в місті і в області не допускалося, скажімо так, перехід на мову навчання одноразово. Взимку 91-92 року нас запросили з кожної спочатку якби експериментаторами по переходу на українську мову, бо відслідковували, скільки заяв є на подання на навчання українську мову з перших класів. І не всіх класах, тільки починатися на майбутніх перших класів. І тому не дивно, що на нараді у заступника начальника управління освіти області були представники всіх чотирьох районів. Я представляв школу номер 1 нашого Корабельного району. І досить було дивним те, що фактично тоді ми і сказали, що власне за нашими заявами, як від батьківської громади у мікрорайоні школи було набрано на наступний рік
навчальний, повністю 6 повноцінних класів, кожному понад 35 осіб було, має першокласники, і всі вони виявили бажання навчатися українською мовою. Це завдяки колективу наших педагогів і тих, скажімо так, хто сприяв, допомагав цій справі. І в той час, коли по інших закладах освіти з інших районів було до десятка чоловік, набиралося на зиму 91-92 років, то ми отаку картину неочікувано навіть для області подали. І воно мало таке місце в нашій історії. Ви вирішили для себе, що ви будете боротися за присвоєння навчальному закладу імені Олега Ольжича? Значить, це сталося досить випадково. В 95-му році я взнав, що цей рік оголошений був роком Ольжича в Україні і проводився під патронатом президента тодішнього Кравчука. Хоча це було прийнято рішенням організації ЮНІСЕФ про рік Ольжича в Україні з нагоди 50-річчя загибелі цієї особистості Олега Олександровича Кандиби Ольжича, про якого ніхто ніколи нічого не знав. Фактично. І все це для нас це було підносить як вороже, контрреволюційне заборонене, як пам'ятаєте, як у Довженка це було сказано. Тому й не дивно, що ми не знали своїх героїв і не відали про них. І тоді, одразу ж поспілкувавшись з колективом, у нас виникла ідея, давайте спробуємо, щоб колективу школи було присвоєно його ім'я. І якраз у тому році, у кінці серпня, і цілий ми розпланували цілий ряд заходів по відзначенню першого десятиліття закладу, тому що школа була побудована в 1984 році на 1568 учнівських місць, була найбільшою за проєктом в колишньому тому Радянському Союзі, побудована була заводом «Океан» на кошти його, і звісно, що хотілося перший ювілей, такий уже в умовах незалежної української держави, хотілося приурочити в тому числі от те. Одразу ми провели роботу з батьками. Я вам скажу, величезна кількість, фактично, без проблем ми отримали всю підтримку величезного колективу батьківської громади. А батьки взагалі питали у вас, цікавилися, хто ж ти такий Олег Ольжич? Вони ж, напевне, не знали звісно, його про нього нічого. Звісно, і розказували, ми самі взнавали. І тут я вам скажу, якраз то було те, що от всю цю роботу ми практично поєднували із роботою наших чудових професіоналів радійних. Коли почався, знаєте, навіть от і в засобах масової інформації, в пресі, і на радіо були різні думки, особливо комунобільшовицької структури і ветеранської структури, які стояли на позиціях далеко не патріотичних, не кажучи вже про національну патріотичну свідомість громадян чи жителів Миколаєва, то досить треба було пережити різні напади, в тому числі поєднуючи кафедру, наприклад, із поняттям таким, що це як засіб примусу, і так, ну це взагалі було нонсенс таке, але тобто вас критикували, критикували в місті колеги. Критикувала оця вся структура. Я би з великою приємністю хотів би сказати, що на радіо нашому звучали постійно виступи наших провідних людей, які підтримували це з анотацією фахівців, підходами до цього. І згадаю прізвище таких навіть військових наших, нашого гарнізону Миколаївського і області. Зокрема, і підполковник, наприклад, Сергій Мартіян, і підполковник з льотчиків наших Віктор Ребоконь, покійний, до речі, і капітан другого рангу, покійний, теж, на жаль, уже Олексій Юзюк, і члени просвіти нашої, особливо заводу «Океан», і Спиця Віктор, і Борис Мороз, і той же Кремінь, не кажу вже про Валерія Петровича, який, я кажу, був тим більше, коли він був таким громадським радіожурналістом, що вів цикл передач «Основи». І неодноразово теж це звучало. І вся ідея по вивченню цієї постаті належала, власне, нашим радійникам, які підтримали і пропагували цю роботу на рівні області. Ви знаєте, це було... Тобто це було свого роду просвітництво, так, у Миколаївському російськомовному регіоні. Радіо знайомило з українськими видатними постатями. Так. І ми були перші в області, хто в умовах незалежності запропонував
ім'я Ользіча ж закладу нашого. Як довго вам довелося боротися за те, щоб закладу присвоїли ім'я Олега Ользіча? Ви знаєте, що це була дійсно шлях тяжкий, довготривалий, і на відміну від нашого бажання, щоб на перше десятиліття отримати, прийшлося боротися. Дійсно, тому самовідданому колективу, організованій батьківській громаді і нашому учительству разом із учнями за присвоєння цього ім'я протягом 3 з гаком років. З 94-го по 97-й рік. Фактично ця вся йшла тяжка робота, і для того, знаєте, різні умови в тому числі виставлялися, щоб ми і пропагували ім'я це і так далі. Хоча на кожному етапі нашої діяльності поруч з нами завжди були наші головний, скажімо так, рупор нашої підтримки професійних радійників і дійсно національно-патріотичних професіоналів, в тому числі нашого обласного радіо українського і нашого телебачення, і засобів масової інформації у формі друкованих преси нашої, в тому числі обласних газет. Таким чином. Хотів би сказати лише, що було зроблено в цьому напрямку. В 95-му році, наприклад, підготували уже матеріали до відкриття і музею Олега Ользіча, кімнати, скажімо так, музейної, яку називали «Цитаделя духа». А перед тим, звісно, що нас вже знали, ми мали контакти із нашими моряками. У що цікавий такий епізод, який аналога не мав. Ми в 95-му році, на початку червня, делегації школи виїхали до Криму, нас зробили так званий кримський десант, як його назвали. Протягом 4 днів ми перебували у 3 місцях дислокації. Перше, це було контакт із нашим флагманом військово-морських сил України, гетьманом Сагайдачним, який стояв у Північній бухті, один серед російських тоді цих СНГ, ну так називався Чорноморський флот. Один у Північній бухті, поруч з яким стояла та славнозвісна уже по своїм фінішом у роки нашої війни, 22-му році, Москви, крейсер Москва, який поруч стояв на пірсі, скажімо так, в Північній бухті. У нас була ціла програма, ми розробили, і цей був візит зроблено спеціально колективом школи. Ми виїхали з подарунками для нашого флагмана, тому що вони в цей час повинні були вийти на перші військово-морські спільні українсько-американські навчання після переходу першого великого ось до бази військово-морської Сполучених Штатах, до Норфолка. І от в зв'язку з цим навіть обласна рада нам передала подарунки деякі, а ми, в тому числі від школи, закупили і форму для матросів, і взуття, і рушники батьківської громади повишивали. Стільки там, ну, і від фундації Ольча, з якою ми вже контактували, і мали тісні зв'язки, навіть величезну бібліотеку, де національно-патріотична література художня, історична і публіцистична, видавництво Олени Телігі, привезли, теж туди везли, разом з тим ми там дали, уявіть собі, на цьому на взлітній площадці гетьмана Сагайдачного концерт для матросів, і там весь пірс був забитий, не кажучи про те, що московські ці матроси навіть на шоли повилазили скрізь там, ну то було щось чимось. Слухали, коли українці давали як дітьми величезний концерт, такий дійсно професійний. У нас дійсно таке багато було, що зроблено. І от там, але головне, що це був український концерт і українську культуру несли миколаївські школярі. Так точно. Ви знаєте, це така була акція, ну, я вам скажу, іменно, щоб на зросійщених теренах українського Криму було і це сіялося зерно дітьми основному. Бо це учні школи, і фаетон, вокально-інструментальний ансамбль, і пісні. Ну, взагалі, я вам кажу, це супер така була річ. І після цього якраз дітьми з російським теж Миколаєм
Розумієте, це було супер таке. І ми, у нас була ціла програма. Ми в Севастополі і відвідували сам штаб ВМС України. З нами були переговори. Ми обмінялися там подарунки. Нам багато що було зроблено. Ми, коротше кажучи, і була зустріч з просвітянами Севастополя, просвіти української у Севастополі. Звісно, що бачили, як отой штаб Чорноморського флоту. Потім у нас було заплановано дати концерт також у селі Красний Мак Бахчисарайського району, кримсько-татарському населенню. І ми навіть мали з собою той наказ Жукова, який не був підписаний, слава Богу, що ото, що хотіли після татар вивезти всіх українців з України. У вас був примірник цього наказу, так? Ото і такий проєкт наказу у нас був на руках. І ми коли приїхали, знаєте, ну, то не змогли дати. Хоча була домовленість, тому все там найбільший такий сільський клуб. Але меджліс той час, якраз коли ми були в дорозі, це було 3 червня, ми їхали, то ми заїжджали, яка сталася трагедія в Судаку, там що розстріляні були кримські татари, і меджліс оголосив такий траур загальнонаціональний, то ми все-таки були в тому Червоному Макові, і акапельно лише заспівали, тому що траур був оголошений в зв'язку з загибелью кримських татар. І третя станція була з цього, це ми сіяли українське ще у міжнародному дитячому центрі «Артек», де теж виступали з концертами. Ось і скрізь з нами були на всіх цих заходах представники, знаєте, в тих умовах ми так це передати неможливо, але були представники якраз нашого обласного радіо, і потім доводили це. Ну, це було, кажу, це супер таке дійство. Або ж, скажімо таке, ми у 96-му році на початку лютого місяця вже підготували відкриття музею. Тоді був організований приїзд на цю подію останнього президента Української Народної Республіки в екзилі. Він же голова організації українських націоналістів, і він же голова фундації імені Ольжича в Києві, єдиний громадянин Канади, який мав законний український паспорт, тобто подвійне громадянство, Микола Васильович Плав'юк, який в свій час, в 92-му році, пам'ятаєте, передав клейноди УНР тодішньому президенту напередодні першої річниці 24 серпня в Верховній Раді клейноди УНР президенту України тодішньому Кравчуку. І от він відкривав разом із у нашій школі музей Олега Ольжича «Цитаделя духу». Робота проведена величезна для того, щоб змінювати ставлення і миколаївців до української історії. Так. Микола Матіюк, колишній директор Миколаївського ліцею імені Олега Ольжича, був з нами на зв'язку з Німеччини. Як ми почули, у 1997 році Микола Матіюк за підтримки Миколаївського радіо таки досяг мети присвоєння навчальному закладу імені Олега Ольжича. Яка ситуація в ліцеї нині, як навчальний заклад працює в умовах повномасштабної війни, телефоном нам розповів теперішній керівник ліцею Олексій Гурко. Почуємо. У листопаді нам зробили найпростіше укриття за рахунок спонсорів. Благодійний фонд «Савет» зробив. Дуже важко це нам вдалося. Чому? Тому що дуже довго шукали спонсорів. Воно розраховано в нас на 500 осіб. Це наше майбутнє. Чому? Тому що зараз, ви бачите, в невеликий для нас час, без найпростішого укриття освітній заклад жити не може. В цьому році, за рахунок того, що в нас є найпростіше укриття, ми вийшли в змішану форму навчання. Працюємо ми тиждень через тиждень. У нас перший тиждень працює початкова школа, а у другу зміну у нас працює старша школа. Це саме для того, щоб комфортно діти почували себе в укритті. Звичайно, багато дітей виїхало за кордон. Нам дуже важко зараз набирати, особливо перші класи, тому що батьки 2 роки тому виїхали, багато батьків з дітьми, з маленькими дітьми виїхали за кордон. Але, знову ж таки, нам вдалося набрати 3 перші класи. Це, звичайно, наша кропітка робота, чому саме до нас йдуть. Наш заклад, зараз в ньому знаходиться 1100 дітей. Але інші заклади, це в середньому 400-500 дітей. На жаль, дітей не вистачає. За рахунок того, що ми активно працюємо як з дітками, так і з батьками, у нас є певний імідж нашого закладу. Ми його намагаємось тільки підвищувати. Зараз дітки знають, хто такий Олег Ольжич, чи ім'я носить школа? Обов'язково.
на годинах спілкування з класним керівником. Безпосередньо ця тема завжди піднімається, завжди обговорюється, тому що вони в першу чергу повинні розуміти і знати, хто такий Олег Ольжич, чому вони саме в такому закладі навчаються. Ми проводимо ще додаткові такі ігри, заняття саме з дітками для того, щоб вони більше знали, звичайно, про Олега Ольжича. Функціонує музей на сьогодні Олега Ольжича? Так, звичайно, функціонує. Він готовий приймати діток. Екскурсії не розпочались, але ми вже плануємо, що буде графік і розпочнемо поступово діток водити. Заклад оживає. Коли в закладі, в стінах закладу є діти, звичайно, це зовсім інше, ніж це було на дистанційці. Коли тут я один з адміністрацією ходив по цих коридорах, і ми чули тільки тишу. А зараз у нас перерва, і я чую звідусіль крики дітей, що нарешті школа згадає, як це було до повномасштабного вторгнення і до ковіду. З початком повномасштабного вторгнення наш заклад дуже активно допомагав військовим. Це були і окопні свічки, ми збирали продукти харчування, одяг для Херсону, для військових. Ми завжди донатимо. У нас проходять благодійні акції саме для того, щоб задонатити військовим. Історія Миколаївського ліцею імені Олега Ольжича – приклад того, як наполегливість і віра в те, що робиш, допомагають досягати бажаних результатів. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.